Роботи замість фармацевтів. Спеціальну програму, здатну виготовляти ліки індивідуально для кожного пацієнта, презентувала одна зі світових медичних компаній. Штучний інтелект враховує усі особливості конкретної людини, запевняють розробники. На що іще він здатен? Дивіться далі. Люди зосереджено працюють за комп'ютерами. Типова картинка для будь-якого офісу. Але це лише на перший погляд. Значну частину обов'язків за цих працівників виконують роботи. Штучний інтелект дедалі частіше замінює людину у різних сферах. Дістався вже й медицини. Звісно, це не означає, що в лабораторіях працюють дивороботи. Це навіть не можна розгледіти очима. Іншими словами, складне програмне забезпечення діє. Немов ціла група невтомних і неупереджених супердослідників. Масштаби зв'язків, які вдалося встановити завдяки нашій програмі, та база інформації набагато перевершують ту, що має така компанія, приміром, як IBM. Ми сподіваємося, що в царині медицини це прискорить розроблення нових ліків, дозволить фармацевтам отримувати більше інформації про препарати і, як наслідок, наштовхувати на нові ідеї та винаходи. Ці так звані боти аналізують хімічні, біологічні та медичні бази даних, а також численні наукові публікації. А в результаті видають найбільш ймовірний рецепт нових ліків. Наша технологія передусім допомагає зібрати величезну кількість доступної літератури, баз даних, після чого збирає інформацію про пацієнта, які ліки він вживав, на що хворів, і які ризики захворювань має на генетичному рівні. Потім усі дані опрацьовуються, і штучний інтелект починає вираховувати усі ймовірні закономірності – наслідки і робить певні висновки. Учені Стенфордського університету пішли ще далі. Їхнє програмне забезпечення може діагностувати аритмію серця по кардіограмі. До того ж, комп'ютер робить це краще, ніж будь-який медичний експерт. Він сканує нейросітку і після кількох обробок здатен діагностувати аритмію з найвищим ступенем точності. При цьому програма працює не лише точно, а й швидко. Тепер усі аналізи медичних знімків і результатів електрокардіограми можна доручити віртуальним лікарям. Електрокардіограма насправді найбільш корисна на перших етапах діагностування, щоб зрозуміти, які вади серця має пацієнт. Ми змогли автоматизувати увесь процес. Іншими словами, наша програма перебирає на себе величезну кількість рутинної роботи кардіологів. Штучний інтелект виграє у людського неупередженістю в аналізах і скануваннях, кажуть учені. Роботи сумлінно працюють і в клініках. Деякі з них потіснили вже медичних асистентів і заповнюють замість них анкети, призначають графік здавання аналізів, видають результати досліджень і записують до лікаря. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».